Навіть один відкритий люк може стати причиною серйозних травм пішоходів. Особливо дітей, які в літній період часто граються на вулиці і не підозрюють про небезпеку. Це абсурд. Усі жаліються, а одне другому пожаліються, пожалітися нема куди. Не так давно кришка люка зникла і на вулиці Набережна, що в Мукачеві. Місцеві жителі скаржаться на хуліганство малолітніх підлітків. Десь місяць, коло місяця. Цього люк забрали два пацани, пішли покаталися там на люки, нікого в мене телефону не було, чесно говоря, подзвонити. А вечором і здадуть, приймав сітки, там зняли. Така ж ситуація з кришками каналізаційних люків виникла ще в кількох районах міста. Крадіжки каналізаційних люків, а відповідно їх відсутність на дорогах, вулицях і в дворах вже стає нормою. Під Упригору 5 одразу біля набережної знову люк відкритий, причому вже місяців 4. В районі купа маленьких дітей. Я вже не кажу про домашніх тварин. Куди звертатися? У нас на Франка в люк впала собака, велика вівчарка. Знайшли на наступний день, а якби, не дай Бог, упала дитина. Окружна ПТФ і купа люків відкритих, казав, був нещодавно муніципалу, який виписував штраф жіночці за торгівлю квітами, що під'їхали за певними адресами. На бодікамерах їхніх мав би бути і запис. Жителям Мукачева під час піших прогулянок краще не підіймати очі від асфальту, щоб не ризикувати своїм здоров'ям і не звалитися в черговий відкритий каналізаційний люк.